Вітаю вас. І вас. Як вас звати? Віктор. Віктор, а звідки ви? З Луганська. Віктор з Луганська. Пане Вікторе, дуже приємно, що ви з нами, що ви телефонуєте в цей час. Дощить у Луганську вже кілька день. Ви так. Змокли? Та ні, вже висохли. Висохли? Теплесенько зараз у хаті у вас? Звісно, розтопили. От, бачите, у чому річ? Коли тепло, лагідно і так неймовірно по-українськи душа просто таки співає, розгортається і прагне, все ж таки тягнеться рука до пульту увімкнути телевікторину «Рідна Україна» і виграти в нас щось. Давайте спробуємо зіграти. Віктора, обирайте собі фішку. Один, два чи три? Три. Три. Віктор обирає трійку. За мить ми довідаємося, що під трійкою. Слово, пісня чи світлина. Що обрав, те і буде. А Віктор наразився на запитання слово. Якщо він правильно відповість на це запитання, це я не до вас, Віктор, а до усіх глядачів, що дивляться перший регіональний, конкретно у цю мить пояснюю правила. Якщо відповість правильно на запитання, тоді отримає дуже цікавий, як на мене, і гарний подарунок. Це ось цю книжку, яка, ну, репрезентує часи минувщини, часи гетьмана Мазепи і погляд на ті часи іноземця. Даніель Керман, подорожній щоденник про події 1708-1709 років. Виграти цю книжку у нас у телевікторині «Рідна Україна», відповівши на дуже просте запитання, що ви вже бачите його навіть на екрані. Ваша задача, ну, завдання ваше. Що таке копистка? Копитка? Копистка. Так. Копистка. Що це таке? Даніель Керман навряд чи це знав. Але ми, українці, маємо знати, що таке копистка. Можу підказати? Трошки б треба, мабуть. Це не жінка. Хоча жінка постійно, коли вона, ну, нормальна українська жінка, і чекає на прихід чоловіка з роботи ввечері, дуже часто тримає копистку в руках. Так, ну мені кажеться, як столяру, це щось з деревини зроблено. Так. Ви вже... Мабуть, це буде лопатка. Як ви кажете? Лопатка там, дерев'яна там. Така то, пиріжечки сковорідки там зняти. Отаке щось думаю. Отаке щось. Копистка. Так. Вікторе, а вас дружина часто густо частує? Та ні, я сам готую. Самі готуєте? Так. Слухайте, столяр за фахом і сам собі готує. А що тут такого? Так у того ж я й кажу, що така людина просто не мала права відповісти неправильно на це запитання. Копистка, лопатка дерев'яна. Вітаю вас! Дякую, дякую. Супер просто! Дуже чудова гра! Класно продемонстрували свої знання і тепер маєте книжку Даніеля Кермана «Подорожній щоденник». І, звичайно, нагоду передати привіт усім, хто нас зараз чує та бачить. Та пане, мене Віктор... то синуля чує і бачить, я йому вітання передаю. Ось і добре, що найближчі люди так само потрапляють у своєрідне охоплення телевікторину «Рідна Україна». Залишіться на зв'язку, розкажіть, як саме забрати свій подорожній щоденник, точніше, подорожній щоденник Даніеля Кермана, який можна тепер вважати своїм. Ви, шановні друзі, коли вважаєте одне одного своїм і хочете брати участь в нашій програмі, не... Ну, просто не боріться. Це по-перше. А по-друге, ніколи, шановні друзі, ніколи не бійтеся, що у вас щось не вийде. От бачите, які гарні приклади. А це лишень початок. Далі буде ще цікавіше. І ще цікавіші запитання. І, ну, звичайно, ще яскравіші перемоги. 58-12-05, 06-42, це код після Луганська. Чекаємо на наступний телефонний дзвінок.